зараз знаходжуся на пірсі, ну, на самому шпілі, якби. Ну, ще не на самому шпілі, якби там ще вище. Це якби королівська кірха, я так зрозумів. І оце всі історичні пам'ятки, вони в сажі повністю. От такі чорні. Всі. Вони їм нічого не роблять. Оце видно, що залишки від там осколків чи ще чогось відлітало. І все воно таке чорне. Типа як нагадування, що тут було в 45-му році, в лютому. І рослинка якось почала рости. Таке одручаюче враження від цих чорних споруд. Сам Дрезден дуже гарний. І оці кірхи, вони, їх багато тут готичних. І вони такі, як чорні шпілі, такі нагадування такі. Ось тут. От одна, оце друга. Там ту плану видно отут-от. Ну та така більш нормальна. А ті чорні закіпчені такі теж. Кругом по місту це нагадування. А це вже вигляд якби на центр міста. Це Королівський палац. Ось це. А тут ще якісь будівлі. Скоро я туди піду. Класно. Підніматися там. Зараз трошки зніму, як там спускатися. Такі сходи круті. Оце от всередині ще підйом сюди. А оце, ну якби. Оце от такі сходи вниз. Це годинник. Тут один, це другий, третій, четвертий на чотири сторони. І тут такий механізм. Там він є. Класно. І знову спуск. Відчувається старовина. Навіть метал вже такий. А тут дзвони. Три дзвони, так само, там механізм, все. По ідеї, все в робочому стані. Все змащено.